А я співаю, я не боюся за Україну, я помолюся, а я співаю, я не боюся за наших хлопців, я помолюся. Євгенія Шарут – переселенка з Херсона. Жінка під час евакуації вивезла з рідного міста 7 тварин. Тепер вона грає на гітарі та збирає гроші на їх утримання. Щоб купити корма, щоб купити від, ну, медичні те, що купуємо. Коли є гарна погода, то я виходжу сюди. Коли є інша погода, я виходжу і на Східному, я також там на ринку буваю. До Тернополя жінка переїхала в січні цього року. Розповідає, мусили тікати від постійних обстрілів Херсона. Євгенія 8,5 місяців прожила в окупації. З кожним днем ми почали розуміти, що таке вони, росіяни, які прийшли на нашу рідну землю, як вони казали, ми прийшли вас освобождати. Але вони не прийшли, вони прийшли руйнувати все, вони прийшли з війною до нас. Вони забирали людей, вони шукали людей по квартирах. В нас навіть оце ж собаки, які в нас були, вони підходили до нас і казали, заберіть собаку, то постріляємо. Під час окупації виходила співати гімн України, розповідає Євгенія Шаргут. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Я співала гімн України, я не боялася, бо був такий же ж Григорій на колясці, який збирав гроші для ЗСУ, і я біля нього стояла і біля нього співала гімн України. Мене не зупиняло нічого, я не бачила, де стоять ці ***ки, я йшла з ним поруч і співала гімн України, тому що Херсон, ми з перших днів казали, Херсон – це Україна. Коли стало відомо про деокупацію Херсона, жінка вийшла зустрічати українських військових. Як почалась деокупація, ми навіть не повірили, ми думали, що це, мабуть, якийсь фейк або що, ми боялися, але коли ми вже вранці побачили наших солдатів, ми обіймали їх, всі падали на коліна, ми не знали, чим їх пригостити, ми не знали, що їм дати. Це була така радість, всі люди щасливі, кричали, ходили із українськими прапорами і зустрічали їх біля доріг, де приїжджали вони, і це було щось неймовірне, ми цього так дуже довго ждали. Вони теж були щасливі, тому що ми їх зустріли, як ми їх очікували, ми кожен день їх чекали. Коли ми їх зустріли, то ми зрозуміли, дякувати Богу, Херсон уже деокупований. Всі йдемо гуляти, пістьошка йде. Це наша пістьошечка. Ми її назвали від слова «пестити». А це наш кім, ми назвали в честь Миколаївського кіма. Зараз Євгенія піклується про 5 улюбленців. Це 3 собаки та 2 коти. За словами жінки, цих тварин залишили власники, які виїжджали з Херсона. Я вирішила, мабуть, таки все-таки, як повеління Бога, що треба взяти і спасти цих твариночок. Бо в мене їх взагалі не було. А вийшло так, у мене один за одним вони появилися. Ми їх дуже любимо, і тому кожен раз я виходжу і заробляю гроші для того, щоб в них був корм, щоб було чим їх покормити, тому що вони не тільки їдять корм, ми ще варять Світочка особливо дуже з ними. Світа допомагає мені, бо вона теж з Херсону. Варимо рис і гречку варимо. І вони у нас, я думаю, не обіжені. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.